Доброго дня, шановні глядачі, в ефірі телеканалу «Миколаїв», програма «Це вас хвилює». В студії працює Марина Шкорупська. Я думаю, що всі схвильовані перед Новим роком, і сьогодні саме цьому присвячена наша програма. Якщо ви замислювались над тим, як здійснити свої бажання, як налаштувати себе психологічно на те, щоб бажання здійснювалися, ну, звісно, що треба ще щось для цього робити, але все ж таки настрой має значення, то наша сьогоднішня гостя обов'язково вам порадить, як це зробити. І ми це зробимо разом з вами. Отже, Ольга Алексєєнка, практичний психолог. Доброго дня вам, Ольга. Здравствуйте. Ольга, в мене тут всього стільки на столі. Я себе відчуваю в дитячому садочку знову. Скажіть, що про що? Отже, я вже сказала, про що ми сьогодні будемо говорити. Всі ми трішки залишаємося дітьми, хочемо вірити у дива. І як от це диво перетворити на реальність у 2016 році? Ми сьогодні поговоримо о том, щоб як правильно вести себе в ожиданні чуда. То есть, если мы заказываем себе чудо, какую-то мечту, какое-то желание, как правильно попросить Вселенную, как получить помощь от окружающих, от Вселенной, об этом мы сегодня будем говорить. Цікаво, я думаю, що в кожного знайдеться мрія, нам ще знадобляться, я бачу, листочки, олівці, і якщо у вас є 20 хвилин вільного часу, а якщо навіть нема, знайдіть їх для того, щоб залишити з нами і все ж таки здійснити свою мрію в наступному році. Отже, що перше? Смотрите, в ожидании чуда, да, наша жизнь, я сравниваю жизнь нашу, такое, похоже на почту. То есть мы получаем то, что заказывали. Угу. Я подготовила маленький сюрприз вам. Психологи не только думающие люди, помогающие, но еще и творческие, да, творческие люди. И поэтому мы будем говорить о чуде. Как его правильно заказать, как правильно сделать это чудо, чтобы... потому что все думают о чудесах. И мы чуть-чуть вернемся в детство. Да? Смотрите, сейчас в преддверии Нового года, до Нового года осталось где-то недели две, и поэтому все сейчас пишем письма Деду Морозу. Дети так особливо. Да. Это желательно вместе с детьми и написать взрослым письмо Деду Морозу. Я также подготовила, нашла адрес, куда можно отправить это письмо. И мы сейчас, вы, Марина, будете писать это письмо Деду Морозу. Или я рисовать. Я так буду. Да. Пожалуйста. Я крыше напишу Деду Морозу. Хорошо. Просто. Давайте напишите. Вот как правильно формулировать то, что нам потребно? Значит, что нужно сделать? Нужно рассказать вот... обязательно приветствие там Дедушке Морозу. Потом рассказать о себе чуть-чуть, какой вы человек, что вы сделали, что вы достигли. Это будет уже нескромно. Нет, ну дети так не пишут. И попросить то, что вы хотите. Треба поважливо звертатися, да, так, щоб да. Одразу викликати симпатію Діда Мороза. Конечно. Шановний діде, діду Морозе. Так. Мене звати Марина, так? Угу. Щоб знав, кому вже так. Потім повертати чудо, яке попросили. Мені 5 років. Вы проецируете себя на 5-летнюю девочку. Будем играть. Да, будем играть. Я дуже чемна, скромна. Весь рік була слухняною. Начальство очень... підтвердить. Это очень хорошо. Так. Я себе похвалила. Ну, а теперь попросим, что мы хотим у Деда Мороза. Угу. Ну, тут, знаете, такие вот...
і думки такі протиставні. І все ж таки деякі діти вже хитрять, і дорослі, і вони спочатку просять нібито нематеріальні якісь подарунки, угу. але при цьому мріють про щось таке вагомо-матеріальне. Так? Ну, те, що має форму, образ, угу. і можна взяти в руки. Так? Отже, там, я хочу, там, щоб всі були щасливі, але все ж таки мені для щастя потрібно щось трошечки більше. Хорошо, да. Ну, думаю, єдине бажання і співпаде з багатьма тими, хто нас дивиться, щоб був мир. І це да, буде від душі мир. Все ж таки. Був мир і злагода в Україні. Так. Здоров'я дітям. Ну і я хочу побажати, щоб ну, от, це для мене, для моєї сім'ї, угу. так, був затишний будинок. Хорошо. Хочу зробити свою оселі. Оселю мрії, я так да. скажу. Я так уявляю, як вона да. виглядає, да? А Дід Мороз догадається, я думаю. Він а вже... ми йому поможемо. Ми угу. в слідущій ага. часті будемо розказувати, ну, то, як думаю, ми думаю, достатньо. Зможемо... Хорошо, тепер це письмо. Цього буде достатньо. Да. Отже, викликати симпатію, да, зацікавленість, інтерес дідушки Мороз. Так, висловити, похвалити в себе. Ну, коли ти себе хвалиш в листі, я думаю, що також це якось підвищує самооцінку. Да, так, особливо для дітей. Особливо для дітей. Важно, это, угу. очень це важно. Ж таки момент похвали для себе, так, коли ми, наприклад, просимо дитину перерахувати Діду Морозу, що доброго він зробив в цьому році, і дитина згадує свої якісь добрі вчинки, оцінки, і в нього все ж таки підвищується самооцінка трошки. Да. Тому от лист Діду Морозу – це просто от, психологічний тренінг якийсь, який ми можемо проводити для своїх дітей щорічно. Ну, а можна кожен місяць протягом року відписувати конечно, Діду Морозу, Діду Морозу да. а потім в кінці просто багатотомний лист відсилати. Так, ми складаємо да. і запаковуємо в конверт. Так, запакували. Зараз все цивільно в конвертах, не треба там їх змащувати. Відірвали стрічечку, запакували, тепер ніхто, крім тих, хто мене дивиться в ефірі, не здогадається, що там. І ми пишемо адрес. Угу. Я тут підготовила і для українського. В Україну. Да, і Фінляндію. Думаю, в Україні якось реальніше. Реальніше. Фінляндію да. довше буде йти, тут мало часу залишилось. Так. Дідушки Морозу. І коли дитина також бачить адресу реально, да. то, звісно, розумію, що це так і є, так? Підписуємо конверт. Для тих, хто не знає, Дід Мороз в Україні приймає листи з адресою Інститутська, 22 у місті Буча. А це місто Буча, це в Київській області. Все, ми написали адресу і потім сідаємо, починаємо ждати чуда, очікувати. Ну, і обов'язково відправити потрібно. А, ще відправити. Звісно, обов'язково потрібно відправити. Так, зворотню адресу, да. місто Миколаїв. Так. Я не буду в голос говорити свою адресу. Я додому заказую листа. Маріна пише реальний адрес. Так, Шкорупський. Я замовляла для сім'ї, напишемо Шкорупським. Так, все. Хорошо. І обов'язково відправимо, ви самі лично відправите, кинете почтовий ящик. Обов'язково, після ефіру, одразу, да. щоб встигнути. Так, от цей момент написання
листа, що він дає людині, коли ми говоримо також про дорослих людей, якщо доросла людина опише в листі свої мрії, що це дасть людині? Получається, що у нас мысль матеріальна. То есть для того, чтобы она осуществилась, мы здесь выполняем некоторые требования. Первое – это мы четко формулируем свою мечту, что мы хотим. Дальше идет визуализация, то есть как мы представляем, вплоть до маленьких-маленьких подробностей, как должна выглядеть наша мечта. Мы описываем ее себе в уме, если это какая-то картинка, прокручиваем эту картиночку в уме. Дальше идет верификация, то есть это как бы обсуждение самим собой, для чего, вот что эта мечта может привести. То есть человек должен ответить на вопросы, что произойдет, если мечта исполнится моя. Чи готовы мы до того, чтобы принять здійснення цієї мрії, так? Що відбудеться, якщо вона не осуществиться? То теж на цей питання потрібно відповісти. І чого не відбудеться, якщо ця мечта не збудеться? Тобто, і потрібно послідити за своїми відчуваннями. Тобто, що ми почуваємо внутрі нас? Вызывает ли у нас наша мечта смех или какую-то ухмылку, или мы действительно с восторгом о ней думаем. То есть за нашими ощущениями мы проследим, что будет происходить, исполнится наша мечта или не исполнится наша мечта. Потом следующий шаг – это детализация этой мечты. Мы можем взять листок, разделить на две части. В первой части написать, что я хочу, а во второй – способы получения этой мечты. Как я смогу отримать да, это? Потому что каждую какую-то большую мечту или нашу большую какую-то фантазию мы должны разбить на маленькие-то мечты, может, цели вот такие вот, да? Потому что чем и когда мы будем достигать вот эти маленькие мечты, то есть наша самооценка будет повышаться, и мы будем видеть результат. То есть, когда тобто ти якусь сходинку пройшов до досягнення мрії, і тобі вже тоді якось і не хочеться втрачати цю сходинку, назад повертатися. Конечно. Ну і п'ята вербалізація, то есть, ну, произнести эту мечту, да, отпустить ее в вселенную. Можно взять воздушный шарик с гелевой, который может полететь, вложить туда свою записочку или письмо и отпустить этот шарик. Но мы сегодня сделаем другой момент, да, такую психологическую практику, так как преддверие Нового года, и я подготовила вам, Марина, несколько разукрашек, елочек. Давайте на дитячий садочек. Покажем нашим зрителям. Вот такие ялиночки. Да. Они разные-разные. Давайте вот еще можно показать. Это такая симпатичненька, веселая ялиночка. Так. И теперь я вам предлагаю, Марин, выбрать какую-то елочку. А от того, какую я беру ялинку, что-то зависит? Нет, нет. Просто какая мне больше симпатичная. Така симпатична ялинка у нас була. Ось ця остання, що ви показували. Вона така весела-весела. Сміхається і дивиться на нас веселими очима. Ось, я обрала. І що тепер ми будемо робити? Ми будемо цю ялочку розукрашувати. Смотрите, на ній є шарики, внизу є подарок, большой подарок, да? Ой, треба було цю обирати, тут багато подарунків. Ну, можете поміняти. Ні, я... От. І коли ми розукрашуємо цю ёлочку, ми думаємо о том, що ми хочемо отримати в 2016 году. Тобто ми посилаємо во Вселенную, в жизнь, ті наші мечти і ще підкріпляємо їх нашими діями. Сначала мы, да, мы знаем, что наши пальчики чувствительны. Да. А вы рассказываете. Это простые ялинки. Я начинаю расфарбовывать, а вы в тот момент рассказываете, чем ты корисна. Тем, что мы как бы видим не просто
эти мечты наши, они там у нас, ага, подумали, мы и забыли. Но когда мы их фиксируем на бумаге, то есть мы фиксируем их в своей голове. Перед тем, вот как начать вот это делать... Я вже розпочала, ладно, я зупинюся. Нет, можете, я рассказываю зрителям. Просто ми тоді за ефір не встигнемо. А ви розповідайте. Нужно, как бы, можно разобраться в себе. То есть перед тем, как загадывать желания, да, нужно проанализировать, как прошел у нас, например, 2015 год. Це таке не просто розмальовка, це таке таїнство. Да, таїнство, да. Как бы наше личное пространство, наше личное время, которые никто туда не может войти. И вот можно задавать себе такие вопросы, например, какой момент в 2015 году был самым лучшим? Это треба фиксировать якось, или просто продумывать? Можно продумывать, можно записывать. Каждый человек выбирает для себя удобную форму. Взагалі, мне кажется, что если записывать и так згадувати, так, то можно даже в самом таком буденном році найти дуже таких багато приємних моментів, на які ми нібито не звертали уваги. Нам здається, та ви, ну, в рік нічого не сталося, так? А коли ми це відзначимо і згадаємо, то вийде, що ого-го, ми многого сделали, було, да, например, ну там следующие вот такие вопросы можно задавать. Что вдохновило в этом году у нас? Что стало главной новостью года, например? Или можно записать или назвать людей, которые сыграли какую-то главную роль в этом нашем 2015 году? А еще такое можно проанализировать, что удалось в уходящем году и что не удалось в уходящем году у нас. Про то, что мріяли на початку, да, року, можливо, так? Конечно. Какой цвет был уходящего года? Какая фраза уходящего года главная была? Может, кто-то начал какое-то дело в 2015 году? Как оно пошло, как не пошло? Ну, какую внутреннюю проблему мы решили, чем-то разобрались. А как это вплине на майбутній рік? Что это нам даст? Смотрите, мы проанализируем себя. Получается, что если мы допускали какие-то ошибочки, да, человек не идеален, поэтому мы можем допускать ошибки. То есть мы эти ошибки учтем в 2016 году. То есть на своем опыте мы как бы взрослеем. Зрозуміло. А ось скажіть, ми в випадку з написанням листа і взагалі своїми мріями. От ми написали листа, зараз розмальовуємо ялинку. Якщо ми це все зробимо, от побажаємо чогось і будемо чекати, що ось це здійсниться. Все, я більше нічого не буду робити, тільки оце все намалюю, напишу, ляжу на диван і буду чекати дива. Це як пояснити, що треба ще робити для того, щоб мрії здійснилися? Адже мрії – це не тільки думка, але й дія. Конечно, конечно, да, потому что, ну, взрослые люди это понимают, детям нужно объяснить, что для того, чтобы твоя мечта осуществилась, нужно предпринять какие-то действия. Да? И пусть ребенок как бы запишет себе, что он или нарисует, что он хочет сделать для осуществления своей мечты. Что он может? Да, что он может, да, что он может сделать. Тут всякие разнокольоровые штучки. Просто загубилась этими кольорами. Обязательно нужно ребенку и самому себе предоставить как можно больше цветов, чтобы мы могли выбирать. Потому что жизнь у нас разнообразная, она не состоит из черно-белых или каких-то таких вот зеленых, красных. Есть же оттенки у нас большие. Нам кому-то нравится что-то одно, кому-то что-то другое. И обязательно смотрите, вот когда вы рисуете, вот эти шарики разукрашиваете, да? Да, я как, так и там. Да, каким потім... цветом вы хотите? И, рука, к какому цвету тянется? Колір мрії в мене? Да. Ну, я вже його взяла, це зелений чомусь в мене колір мрії. Ялинка зелена, зелений... Тоді кульки не будуть на ньому видні. Можна ще жовтий? Можна. Зелений, жовтий.
А кожна кулька – це окрема мрія, да, може бути? Да, это отдельная мечта. И смотрите, как Марина, да? Ага, зеленый. Вот дети не заморачиваются на этот счет. Будет зеленая елка и зеленые шары. Они говорить. Просто рисуют. То ага. есть у них идет поток. Нам стоит поучиться у детей. Их а это не... уже себе какие-то комплексы, так? Какие-то не комплексы, барьеры поставила. Да, барьеры, вот правильное слово. Установки какие-то, да? Ага, будет оно смотреться, не будет оно смотреться. Мы, дорослые, переживаем, чтобы у нас все было правильно, да. так? А дети делают так, как им подобается. Да, и поэтому получается, что у нас даже у взрослых есть чему поучиться у детей. Угу. А тут есть такой темно-бордовый колер. Щось приблизно таке. Ті, хто мене знають, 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 що мені такий колір. Я не буду озвучувати. Ми змішаємо червоний і коричневий. І це буде колір моєї мрії. Бачите, іноді для досягнення мрії треба дуже... Підходи такі шукати нестандартні. Нестандартні, да. Креативні. Да, ось така я креативна. Це сама велика моя мрія вийшла на листочку. Так, продовжуємо. Що ще можна зробити? Да? Как бы угу. вот преддверии Нового года очень желательно выбросить все ненужное из головы и из дома. Я знаю, даже, кажется, есть такая примета, что итальянцы да-да-да. Выбрасывают весь хлам из окна. То есть, да? Побутову техніку, меблі. Взагалі, варто поїхати в Італію на Новий рік, щоб трошки розжитися новою технікою і меблями. В них вони старенькі, а в нас будуть просто супермодні і дизайнові. Ну да, ми цього робити, звісно, з окна не будемо вибрасувати, але все-таки перебрати свої... Не наш менталітет. Перебрати свої бумаги, свої якісь увлечення. Є ж багато людей увлекаються чим-то, колекції свої, да? Проверити свою почту, смс-ки, якщо удалені, не удаленные какие-то моменты, угу. да? Взять так же самое, вот сейчас Марина в студии работает, да? А можно, наверное, вечером Марина придет и с детьми напишет письмо Деду Морозу. Да. А Дед Мороз будет сидеть на кухне и ждать своей доли, что там понаписывали дети. А это же помощники Деда Мороза. А, да? Да, родители это помощники, но иногда не успевает Дед Мороз все подарки разнести. Яка у вас, чоловіки, місія така от висока, велика, помічники Діда Мороза. Так що радуйтеся, що ви можете чимось допомогти здійснити дитячу мрію і самому повірити в чудо при цьому, правильно? Конечно, да. А як же приємно, коли ми робимо комусь подарунки, да? Угу. От, наприклад, сьогодні у нас в школі проходила благотворительний ярмарок, діти вместе з батьками пекли что-то вкусненькое дома и приносили для того, чтобы продать. И вот эти денежки, которые выручили, да, они пойдут онкобольным детям, которые тоже мечтают о чем-то. И взагалі мы можем мріяти про ще, про все, что завгодно, але ніякі мрії не, ну, не зрівняться так з дітьми, з людьми, які борються за життя, життя в цей момент. І ви представляєте, які у них вот ці мислі, його мечти, і вот ці, які вони живі, які вони сильні, що пространство навіть допомагає, що чужі люди можуть осуществити їх мечти. Так, моя ялинка готова. Ось така вийшла ялиночка. Красива. Показіть нам. Красиво. Ось, коли ми вже намалювали ялинку, кожна кулька то мрія, то ми її залишаємо в себе і дивимось на неї, конечно, вона нам буде да. нагадувати. Да, она... І що ще думати при цьому? Що обов'язково вірити, що ця мечта збудеться. Тобто, постійно о ній думати. Ну и робити якісь кроки. Конечно, до цього, шаги, так? да. О чем мы и говорили, что делать шаги и смотреть на это. И понимаете, когда вы уже нарисовали, запомнили, вы увидели, что вы хотели. То есть послали какой-то посыл, импульс в пространство, оно и то окружение, которое вас окружает, то есть те люди,
социальное наше общество. То есть оно будет способствовать тому, чтобы ваша мечта исполнилась. Дякую вам. Наша розмова або дія так швидко минула. Я сподіваюся, що у вас залишиться час для того, щоб сформулювати свою мрію до нового року. І з нами сьогодні була Ольга Алексєєнка. Вона завжди нам допоможе здійснити мрії. Вона також такий маленький помічник Діда Мороза. Дякую вам. Спасибо. Дякую за той настрій і за ті поради, які ми сьогодні почули. Ну, єдине, що хочеться побажати, щоб ваші мрії збувалися. До побачення, до нових зустрічей.